Після безсонної ночі, але з піднесеним настроєм, міський голова вітає своїх підлеглих із прийняттям Верховною Радою бюджету на 2015 рік. Олександр Лисенко сподівається, що державний кошторис дозволить місту стати на ноги. Ліг спати, вже було світло, бо дивився всі засідання і неодноразово телефонував в Київ, все ж таки висловлював нашу думку. Я вважаю, що в принципі то з таким бюджетом села Андріївна можна жити, так? Заступник мера Віктор Волонтерець налаштований менш оптимістично. Ще життя покаже, тому що ми ще витратну частину повинні дивитися, тому що це дохідна частина. Якщо б та різниця в 30 мільярдів, яка запланована для місцевих бюджетів, та поділити на 30 областей, і нам був мільярд, все да. Але ви знаєте, в нас середній показник, тому скільки додаткова це буде сума, визначена невідомо, тим більше витратна частина, вона ж не залишається тією, що в нас була. Вона ж додається ті витрати, які ми будемо брати на себе, оскільки грошей просто так не дають. У Сумах продовжують красти ліфтове обладнання. Посадовці звітують про нові випадки. 4 ліфти – це залівна, 9. Ви так не кажіть, продовжується розкрадання. Що-то сьогодні термін розкрадання подовжено, ще так скажіть. За грудень зафіксовано 20 фактів крадіжок обладнання. Найбільше страждають 9 та 12 мікрорайони. Розкривати злочини гарячими слідами не вдається, говорять правоохоронці, бо інформація про них надходить запізно. Без боргів, але й з невеселою статистикою зустрічатиме Новий рік міський центр зайнятості. Безробітних на 10% більше, ніж у 2013-му. На протязі року до служби зайнятості звернулося більше 10 тисяч чоловік. 8200 з них перебувало на обліку. Незважаючи на складний рік, службою зайнятості було працевлаштовано 4548 мешканців міста Суми. Це показник 2013 року. Зараз на обліку перебуває 3131 безробітний. Це на 10% більше, ніж в минулому році. Більш святковий настрій у відділі молоді та спорту та відділі з надзвичайних ситуацій. Перші відзвітувалися про реконструкцію та будівництво спортивних об'єктів, а другі подякували за автомобіль для сумських водолазів. Відремонтований спортивний зал на стадіоні «Авангард» – це вже п'ятий. Останній зал спортивний. Тобто для дітей і спортсменів створені всі можливі умови для їхніх досягнень. Це наші школи, наші комунальні, хотілося б для всього міста. І також 23-й школі новий взагалі зал, построєно 26 дитячих майданчиків. І це все, якщо казати, складний рік. Дуже найгарячі поздравлення від водолазів. Вікторович, вам машина получена, прибыла, есть номера, теперь... Я забыл в конце года. Нет, я издалека начинаю, что вторая волна по ледоставу пока проходит спокойно. На следствии ситуация. Старше, если кто-то хочет познакомиться с водолазом, на УАЗе поедем. Під час наради обговорили також заходи з економії електроенергії. Стало відомо, що вуличне освітлення та святкова ілюмінація повноцінно працюватимуть лише 31 грудня та 1 січня. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ.